Забракло досвіду. Така причина поразки, кажуть у Поділлі. Грою залишилися задоволені, та що так закінчиться, спрогнозувати не могли. Матч відбувся з рахунком 0-2 на користь енергії. Команда по зубам була. Могли як виграти, так і програти, але, на жаль, не на нашу користь. І моменти є, бачите, і, як то кажуть, доволі такі хороші моменти. Опять-таки, повторюсь, немає такої сили мужської, мощі, як то кажуть. Все вроді правильно робимо, але десь на крок команда суперників трошечки старше, досвідніше, опять досвіду більше. Все трошечки в них швидше виходить. Але грою тренерський колектив задоволений, самовіддачею. Гравці Поділля впевнені, упустили шанс з самого початку і не змогли дограти до кінця. Могли дожати десь в першому таймі, десь вийшло трохи розслаблено, десь не настроїлись на гру. Мені кажеться, другий тайм було багато моментів, десь не пощастило, десь пощастило. Наставник енергії в перевазі своєї команди не сумнівався та зізнається, довелося понервувати. У нас чуть повыше классом команда, поопытнее. Мне понравился Подоля сегодня. Ряд футболистов я хотел бы иметь в своей команде. Неплохо молодые футболисты сегодня смотрелись. Я думаю, что если мы забили в первом тайме, то исход матча был бы пришел бы без такой нервотрепки. А так Подоля было 2-3 момента опасных. Поэтому игра была до второго мяча, забита нами, была такая подвешенная. У наступному матчі Поділля зіграє проти команди «Іллічівець-2» з Маріуполя Донецької області. Матч запланований на 6 листопада.